Хотілося додому, в коло своєї компанії. Вечірня лавка, пружні лінії струн під пальцями і зникаючи в марево сутінків зелені очі. І щоб після серпня та до школи, і шкільний новий рік, і пальці дорослої дівчини, що здригаються від ніжних уколів його хлопчачих струмів. Задрімав. «Та тіше ти!» І здавлений сміх. «Ей, возле входа, ану глянь, шухера нет?» У командирському кутку вовтузилися, поскрипуючи ліжками. Рівний вогник запальничка фірмового раптом висвітив причину гомону. Льоха намагався хлюпнути в бритвений пластмасовий стаканчик з пляшки. «Сонцедар», – визначив Вадим популярне піло ханих, що валило з ніг відразу. «Так ось де пропадали єфрейтор з фірмовим», – здогадався він. «Я сказав перевірити на шухер, що непонятно», – вже голосніше просичав Льоха. «Ей, салага, кому говорю?» Мовчун біля виходу хутко звівся з ліжка і, злегка відкинувши завісу, висунув голову в дірку. «Нема там нікого!» «Льоха, ти все-таки тіше!» Єфрейтор передав стаканчик фірмовому і занюхав яблуком. «Не хочеться вилітіть із этого курорта опять на севера. У нас в батальйоні не менее двух десятків намилились било смотаться на отдых в училище. А отпустили троих. Вот это конкурс я прошел, прикинь!» Фірмовий весь час догідливо підхихикував. Його, вочевидь, давило бражною нудотою, але кріпився. «А мені і в Германії курорт!» Льоха простягнув руку, завалюючись на ліжко, і фірмовий з готовністю вистрілив цигарку з пачки. Клацнув запальничкою і підніс красивий вогник. Ніс бараболина вигулькнув на мить з темряви і зник, як моторошна примара. «Осталось 8 місяців самой лафи. Вот вернусь, соберу марки із салаг. К 100 дням до приказа надо быть в прикиде. Знаешь, какие шмотки я могу купить у нас в Магдебурге? Не то, что в этой совдепии. Эх, Магда, Магда, Магдебург, это вам не Петербург!» Прогугнявив Леха голосом задрипаного шансонье. «До Западной Германии 100 км. Час хода на моей 64-ке. А надо будет, за 2 суток до моря дойдем». Раптом прокинувся в ньому ген визволителя-завойовника. У кутку забулькало знову. «А вас там часто пускають у звільнення?» Несподівано Вадим почув поруч голос Ігоря. «А нахрена мені ці увольнення з пастухом? Ми в самоволку, через забор. Каштет, дівочки-немочки, воля, а ти увольнення». «І так всі 2 роки?» У питанні Вадима Льоха вже відчув провокацію. «Бут, да щоби так жить, надо на первом году помучиться без копейки да без прикорма, да подраить писсуары зубной щеткой, да через день дневальным без сна. Дед, сука, кинет в морду грязное тряпье свое, и попробуй не выстирай, а если влажное утром, в рыло». «И ты прав? Ну, стирав?» Вадим відчував небезпечне наближення до межі. Але це і ні церковь, ні кабак, нічого, ні свято туманило розум, відпускало гальма. Хотілося зупинити цього защитника родини в його хвастощах, опустити до рівня, що заслуговує, і звідки пнеться нагору у п'яній браваді. Ліжко в кутку зойкнуло тривожно, і повисла пауза на якусь мить, що, напевно, видалась цілою хвилиною всім, що завмерли в темряві намету.
Тебе, салага, это еще предстоит попробовать, так что не умничай. Голос Льохи в сілковитій темряві звучав зловісно. Или ты думаешь, в училище видрачиш звездочки на погони, заявишся в часть и будешь командовать? Ложили мы там на таких командиров. У меня сержант, командир моего танка, мне, рядовому, трусы стирает. Прослужил полгода, потому что. И свои 48 марок, гнида, отдавать мне будет, пока не проведет дедушку на дембель. Понял? Повисла гнітюча тиша. В кутку зблиснув вогник, забулькало, і вже, мабуть, порожня пляшка дзенькнула об ніжку ліжка. Ця темрява, як в домовині, давила на Вадима. Хотілося встати і вибігти в прохолоду ночі. Від смороду дешевої бормотухи, нудотного ікання фірмового, позбутися оперізуючих пут невідомого ще страху, що хижо і невмолимо підкрадався.